Давайте біжать. Прям біжать? Це ж просто якась, як то кажуть, схематоз якийсь, знаєте? Ну, по-іншому не називеш. Так, супер, ми теж так подумали. Ви фіксуєте, Давіде? Дивіться Бігус, підписуйтесь, ставте лайки. Пока. Привіт! Це «Наші гроші», я Денис Бігус, а ось наш YouTube-канал, на який вам неодмінно треба підписатись. І новинка – код. Якщо ви наведете на нього камеру телефону, ви зможете підтримати нашу програму невеличким донатом. Ми за нього, знаєте, заправляємо машини, купуємо виписки з реєстрів, ну і таке інше. Тож це корисна і дуже потрібна підтримка. А сьогодні розповімо про реформу грального бізнесу, якою конкретно зайнялись у Зеленського. Роками букмекери, казино і оці упирські гральні зали на кожному кроці були тупо незаконними. І ніхто у владі цим особливо не переймався. Раз на кілька років Аваков обіцяв все закрити за 2 дні і все. В Зе-команді серйозно підійшли до питання. Офіс президента розробив закон, який має нормалізувати ігорку, але не можна було без «але». Але в цей закон запхали пункт, яким Зе-команда заводить увесь гральний бізнес під свій контроль. Головного наглядача за всіма гральними закладами призначають по максимально непрозорій процедурі. І головне, у ЗЕ вже визначились з кандидатом. Він вам не сподобається, але не конкурс же проводити на таку жирну посаду. Аліса Юрченко про закулісся реформи ціною в мільярди. 27 січня. У парламентському комітеті збираються кілька нардепів, гральний бізнес, профільні асоціації і громадські об'єднання. Будуть обговорювати закон, який легалізує в Україні казино, букмекерів, гральні автомати і лотереї. На кону від $1 мільярда на рік. Стільки, за приблизними оцінками, українці витрачають на азарт. Комітет шліфує правила, за якими азартний бізнес зможе заробити цей мільярд. А ми чекаємо на Бориса Баума. Він не активіст, не міністр і не нардеп, але регулярно відвідує подібні заходи, зустрічається із гральним бізнесом і чомусь брав участь у розробці законопроєкту. Хто ж він? Відомо, що він міцно пов'язаний бізнесовим минулим із росіянами, а зараз неформальними стосунками із Офісом президента України. Ось і він прийшов пізніше за інших, сів на вільне місце поруч із нами та щойно помітив за спиною журналіста із камерою, пересів подалі. Баум публічно казав, що діє від Офісу Зеленського. Я официально присутствовал на встречах и экспертных группах от Офиса президента. Але хто дав йому це право, не зізнався. Він не співробітник Офісу президента, не співробітник будь-якого іншого державного органу України. В його кишені взагалі паспорт громадянина Латвії, а от у його телефоні – заступник керівника Офісу президента Зеленського Кирило Тимошенко. На аватарці фото Тимошенка. Саме таке він використовує у WhatsApp. Ты мне не ту почту дал. Катя сказала пиар Тимошенко собака apu.gov.ua. Сорі. У шейха паніка. Неспівробітник Банкової Баум уже має негласний статус переговорника від Офісу Зеленського. 23 січня. У комітеті немає анонсів щодо ринку азартних ігор, а Борис Баум тут. З ним народна депутатка від «Слуги народу» Дар'я Володіна та менеджмент кількох гральних брендів. Ви давно согласились з нами поговорити. Мы не отказывались. Я же помню ваши неконструктивные позиции на подкомитетах, группах. Да? То есть все сомневались в этом. Это же ничего плохого в этом нет. Но позиция была такая. Сейчас давайте договоримся. Мы правда хотим правильно все сделать. Але домовитися про закон – не єдине, що цікавить людину від Офісу Зеленського. Власник кількох паспортів – топ-менеджер російсько-коломойського бізнесу. Офіс президента спочатку долучив Бориса Баума до розробки закону, а потім вирішив піти далі і без конкурсу віддати йому контроль над всім гральним бізнесом країни. Це поточний стан реформи грального ринку. А починалося досить непогано.
Ось так зараз виглядають приміщення, де нещодавно спускались гроші в очікуванні джекпотів. Гральні зали закрили наприкінці 2019-го масовими рейдами правоохоронців. Бо взагалі-то вони були заборонені законом уже десь так років з 10. Вони вдають, що вони лотерея. Бажання Зеленського нарешті легалізувати азартний бізнес безумовно заслуговує на підтримку. Бо якщо ні, величезна імовірність того, що все це з часом почне працювати знову і знову в чорну. А вихід Ігор Кістіні, як очікується, принесе у бюджет понад 4 мільярди гривень тільки від продажу ліцензій. Ну і ще це правила та контроль. Гральних залів під вашими вікнами більше бути не повинно. Вони мають переїхати у готелі. Зали гральних автоматів на вулицях – це зло. Закон дійсно потрібен, але почавши реформувати таку корупційну галузь, у Зеленського не втримались і вирішили поставити свою людину керувати всією ігоркою. У законопроєкті сказано, усі повноваження щодо всього ринку азарту віддадуть одній структурі. Її створять з нуля і назвуть «Комісія з розвитку та регулювання азартних ігор». Новий регулятор матиме безмежну владу в азартній сфері. Буде вирішувати, кому давати ліцензії, в кого їх забирати, кого перевіряти, кого карати санкціями, як моніторити гральні заклади та отримає їхню фінзвітність. На чолі цих процесів і хоче опинитися Баум. Чи відповідає дійсності інформація, що ви би хотіли очолювати регулятор, тобто комісію, яка буде регулювати? Буде така можливість, буде дуже гарно. Керівник настільки могутньої комісії має обиратись на відкритому конкурсі, бути абсолютно незалежним, кращим з кращих. Але ніякого конкурсу на посаду, яку хоче Борис Баум, не планується. І голову, і решту керівництва цієї комісії запропонує група народних депутатів. Навіть не вся сесійна зала, а тільки члени парламентського комітету, який і працював над законопроєктом, і в який регулярно навідується гонець із Банкової Борис Баум. А Кабмін має просто затвердити вибір парламентського комітету. Така абсурдна норма записана у проєкті закону, який вже прийняли у першому читанні. Що це не можна так лишати, насправді давно знали розробники закону. Тобто народні депутати із Комітету фінансів та податкової політики. Бо їм про це прямо написали їхні колеги по іншому антикорупційному комітету парламенту. Так і написали – провести відкритий конкурс. Написали вперше у листопаді 19-го, написали вдруге у січні 20-го. Але «Слуги народу» продовжили наполегливо не помічати зауважень від своїх же колег. 260 за, рішення прийнято. Так, якщо я не помиляюсь, на цей момент ви почули прізвище Баум вже 8 разів. І у вас має виникнути питання. Так, стоп, хто це взагалі такий? Чому людина без жодного формального статусу веде перемовини, озвучує позицію Офісу президента, впливає на закон ціною мільярди? І звідки він взагалі взявся в Офісі Зеленського? Це дуже круті питання, дуже правильні. Ми зібрали відповіді. Що пов'язує Бориса Баума із Кирилом Тимошенком, який працює в Офісі президента України? Відповідь на це питання не нагуглиш в інтернеті. Але про це кажуть наші джерела, а ще ми зафіксували їхнє листування просто під час розгляду законопроекту про гральний бізнес на робочій групі. Сподіваюсь, зараз дізнаємося відповіді. У нас еще летом, до избрания новой Верховной Рады, мы собрали здесь рабочую группу, начали работать над созданием этого закона. Я в игорном бизнесе, честно говоря, не очень понимал, но опирался на нашу рабочую группу. Попри те, що ще влітку Тимошенко у гральному бізнесі не дуже розумів, він курує цей напрямок від Офісу президента. Так би мовити, здійснює дистанційне керування Баумом. Он разрабатывал первую версию и дальше продолжал разрабатывать и приносил нам сюда понимание того, что происходит в комитете. З Баумом Тимошенко познайомився після свого призначення на Банкову. Туди людину, яка хоче очолити всю ігорку, привів інший відомий діяч Зе-команди. С ним познакомил Давид Браун нас. Давид Браун, він же Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу». Його президент публічно називав відповідальним за прийняття закону про гральний бізнес. Прийняти закони про легалізацію грального бізнесу, про легалізацію видобутку бурштину. Термін до 1 грудня 2019 року відповідальні. Дмитро Разумков, Давид Арахамія. Ви фіксуєте, Давіда? Давида Арахамію ми зустріли на виході з Офісу президента, буквально перед інтерв'ю із Кирилом Тимошенком.
Давайте біжать. Прям біжать? Конечно. У турборежимі Арахамія розповідає, як Баум з'явився у робочій групі із розробки грального закону. Якщо коротко, соціальний ліфт підвіз. Я його знаю особисто, я проживав в оренду, знімав в котеджному містечку будинок, і він через 4 будинки жив теж зі своїми. Чи живе, так, досить, але я переїхав. А це коли було? 2015-2017. Жив через 4 будинки від Арахамії – це не єдиний привід очолити гральний бізнес. То ми його запросили, тому що він мав досвід управління одного з казино і знав, от, як, із чого цей ринок, хто скільки заробляє, яким чином. Це Прем'єр Палас, так він керував чи ні? Там казино? Я не знаю, яким, чесно кажучи. Не розповів вам? Ні, да, я просто, я навіть не питав. Я знаю, що виглядає він зустрічається з так званими гравцями ринку. І ми бачимо, що після того, от коли ми як чайники з ними спілкуємося, а потім, коли приєднується Борис до співбесіди, то вони одразу, знаєте, там сідають, як то кажуть, на одне місце і починають розмовляти з нами більш правдиво і в офіційному такому характері. Сусідство і якийсь досвід управління якимсь казино дозволили Бауму не лише увійти у робочу групу і WhatsApp Тимошенка, а й закріпитись у них. І безпосередньо долучитись до розробки законопроєкту, у якому з'явилась норма про непрозоре призначення головного по азарту, яким в ОП бачить самого Баума. Виглядає так, що фактично президентська вертикаль поширює свої повноваження ще на один орган влади, державний орган. Я просто не понимаю, в чем сам вопрос. Ну, окей, есть Баум, который разрабатывал законопроект. Да, он разрабатывал это от офиса президента, мы же это не скрываем. Ну, просто некому было разрабатывать больше. Борис Баум – це гарна кандидатура на очільника цієї комісії? Может быть и нормально. Ну, во всяком случае, у нас есть к нему доверие. Смотрите, мое мнение, что это нормальная кандидатура. Баум, як ми вже встановили, теж за. Буде така можливість, буде дуже гарно. Що ж, саме час дізнатись про нормальну кандидатуру більше. Крім того, що Борис Баум – колишній сусід Давида Арахамії і демонстрував свій латвійський паспорт, про нього відомо небагато. Із десяток років світився серед менеджерів російсько-української бізнес-групи ВС Energy. Вона володіє в Україні кількома обленерго, готелем «Прем'єр Палас», де раніше було казино, та іншими активами. Баум входив у наглядову раду Нікопольського заводу феросплавів, де ВС Energy стала партнером Коломойського і Пінчука. Мав кіпрську фірму, яку ЗМІ пов'язували із російською лотереєю, але називав її неактивною. Курсує між Україною і, як мінімум, Латвією, де є в керівництві низки підприємств. Я понимаю, что вас интересует, что он там был связан с российским бизнесом и так далее. Я знаю всю эту историю. Но это было, во-первых, до войны. Да, но у многих были какие-то завязки с русским бизнесом. Уточнимо, Борис Баум працював з ВС Energy і після війни. Але проблема ж глобальніша. Вона в тому, що Офіс президента заздалегідь визначив голову нового держоргану, який Офісу президента взагалі-то і не підпорядковується. А законопроєкт, що узгоджується на Банковій, дозволяє призначити цього кандидата тишком-нишком, без будь-якого прозорого відбору. Тут уважний глядач скаже: стоп, латвійський паспорт. Ви ж самі сказали, що Баум не громадянин України. Він же не зможе стати держслужбовцем. Але за дивним збігом обставин, як тільки Баум причарував Офіс президента, він отримав українське громадянство. Чи маєте ви українське громадянство? Так. А відколи? Що відколи? З якого часу? Ну, маю, дівчинка. Чи правда, що ви отримали його буквально в цьому році, паспорт український? Мабуть, так. Розкажіть, як це відбувалося? Тобто, хто приймав це рішення? Про те, щоб надати вам громадянство України? А що ти? Це рішення президента Володимира Зеленського? Так. Це якось пов'язано з тим, що зараз буде створений цей регулятор і що ви би хотіли його? Не думаю, що це пов'язано так. Я проживаю вже в Україні, дівчинка, 15 років. У мене 5 дітей здесь. Тому я думаю, що в мене є. Громадянство тільки в цьому році отримали, правильно я розумію? А покажете нам свій український паспорт? Ні, він вдома. Через 15 років проживання в Україні Баум отримав паспорт саме під створення державного регулятора із грального бізнесу. До речі, він мав би позбутись паспорту латвійського. Але
Через день після розмови ми зустрічаємо його на вході до Комітету Верховної Ради. Щоб пройти всередину, Баум дістає паспорт і віддає його представнику Держохорони. Поки охоронець роздивляється, давайте придивимося і ми. Документ абсолютно не схожий на український, але надзвичайно схожий на латвійський. Нагадуємо Борису Бауму і особливо президенту Зеленському, що подвійне громадянство заборонено українським законодавством, навіть для президентських улюбленців. Офіс президента не приховує, навіть підкреслює, що розробляв цей законопроєкт. Але не цю скандальну норму про відсутність конкурсу. Її нібито закинув до закону якийсь депутат, ОП ні до чого. Ми суто із цікавості почали шукати, а хто ж все-таки зі «Слуг народу» хоча б формально відповідальний за цей креатив. Не скажу вам точно, кто, не могу вам сказать, вот конкретно этот народный депутат предложил там эту норму, да. В комитете вышел закон в такой формулировке. Її подав один з народних депутатів, вона була в тексті, в тому тексті, який був допрацьований. Зрештою, голова парламентської робочої групи Олег Моросяк називає прізвище. Ця норма була запропонована Сашою Дубінським, але вона буде виглядати, що вона буде мати підтримку. Мама любить скорость. Ця аномальна норма і справді була ще в проєкті закону, поданому від імені нардепа Дубінського. Його «Слуги народу» провалили. Але далі вона перекочувала у проголосований за основу проєкт авторства самого Олега Моросяка. Чи не тому, що насправді влаштовує ключових гравців у владі? Хоча офіційно і голова фракції «Слуга народу», і куратор гральної реформи в Офісі президента називають її страшно корупційною. Мені здається, це корупційна норма, її треба просто прибирати. Це ж просто якась, як то кажуть, схематоз якийсь, знаєте? По-іншому і не називеш. Так, супер, ми теж так подумали. Я проти цього. Ви також проти. А як це так трапилося, що воно досі лишається? Що воно пройшло вже перше читання? Это первое чтение. Я считаю, что это должен быть, во-первых, это орган фактически, который, это исполнительная власть. В моем понимании, с этой комиссией должен разбираться Кабинет министров Украины. Конкурсом, не конкурсом, но в любом случае комитет здесь не имеет никакого вообще отношения к этой комиссии. И это будет правильно. Я надеюсь, что мы выйдем к такому пониманию. Але давайте вслухаємося у деталі. Навіть погоджуючись передати обрання комісії із азартних ігор Кабміну, ключові представники команди Зеленського якось невпевнено говорять про конкурс. Комісія повинна обиратись, як всі інші комісії, Кабміном, безпосередньо ніяким комітетом. С этой комиссией должен разбираться Кабинет министров Украины. Конкурсом, не конкурсом, как я и сказал, там на конкурсе, без конкурса, исполняющий обязанности, потом конкурс. Это без разницы. На самом деле, главная задача сейчас – запустить как можно быстрее процесс. Конкурс, окей, значит, выберут кого-то другого. Но, во всяком случае, этот человек в материале, и он понимает, как это работает. Может быть, на первый этап он хорошо, а потом найти кого-то другого. І тільки 4 лютого, у день нашої розмови, Давид Арахамія запропонував виправити цю погану норму. Хоча двотижневий термін на подачу правок збіг ще 30 січня. Я особисто сьогодні підписав правки, які я пропоную додати до комітету. Чути правильні заяви керівництва «Слуги народу» і Офісу президента, звісно, приємно. Однак повірити в те, що ОП розробила закон, туди підсунули корупційний момент, ОП проти, але момент не просто не прибирали, а протягнули через сесійну залу, досить складно. Тим більше, що парламентський комітет, який і займається реформою офіційно, жодних проблем не бачить. Буде мати підтримку? Мені так виглядає, що буде мати підтримку в комітеті, а там вже будемо далі обговорювати. Виглядає так, що фактично президентська вертикаль поширює свої повноваження ще на один орган влади, державний орган. Я просто не розумію, в чому сам вопрос. Це може стати історичним моментом в найгіршому сенсі цього слова. Вперше після запровадження відкритих конкурсів у нас може з'явитися квазі-процедура, коли керівництво нового державного органу пропонує група нардепів, і формально затверджує Кабмін. До того ж, людина, яка працювала над законопроєктом із такою нормою, не приховує, що сама хоче очолити цей новий держорган. А ще він комунікує із членами парламентського комітету, які і виступлять HR-ами, каже, що має мандат від Офісу президента України і навіть спілкується з одним із його очільників просто під час робочої групи. Тож, чи можна повірити, що ця шпарина так довго лишається у законопроєкті випадково?
Ми таку корупцію вбачаємо в нашому законі, що ж проголосували за нього в першому читанні. Але норма страшно корупційна. Закон ми писали, але конкретно цю норму нам Дубинський підкинув, і так, що ми навіть не в курсі були. Коротше, ця історія – це просто експрес-курс, як почати потрібну справу, але не втриматись від того, щоб напаскудити. Причому системно, адже як тільки стало відомо, що місця в комісії по контролю за азартними іграми підуть без офіційного конкурсу, за них почались неофіційні торги. Оптимістичний момент полягає в тому, що це паскудство відворотнє. Його ще можна змінити, закон ще не проголосовано остаточно і, будемо сподіватись і подивимось. І моментик наостанок. Отам в сюжеті йшлось про те, що Баум відвідував всі засідання грального комітету. Так ось ні! Вибачте, перебільшили. Його не було на засіданні, присвяченому ігровій залежності і проблемам, які вона викликає. Соціалка. Кому вона цікава? А там, де про бабло, там Баум був. Все. Побачимось, це наші гроші. В цьому місці я зазвичай кажу, долучайся до наших соцмереж, але мені цікаво, хоч хтось з вас долучився до наших соцмереж через те, що я ось тут це сказав. Якщо так, напишіть в коментарях, я хоч буду розуміти, що це все не дарма. І не грайте в азартні ігри. Як мінімум, якщо не можете собі безболісно дозволити протринкати ці гроші. А краще не грайте взагалі, це просто тупо. Все, бувайте.